Друзі, всім привіт! Значить, зробив собі підгортача, підгортаю картоплю, дощів нас ллють, сінокосу капець, тому вирішив підгорнути, підгортати теж дуже важко, земля вже сіла так конкретно. Значить, зараз ви побачите, як нагортають диски, підгортаю дисками, не окучником. Тому що стараюся, щоб більше якось всередину землі накидати, але кажу, що земля вже сіла і не дуже це легко виходить. А так, в принципі, підгортач працює, все нормально. Не забуваємось підтягувати тут такі заживні стопорні болтички. Ну, а так, в принципі, нормально. Дивіться відео, коментуйте.